Скіфе, твоє полювання вдалося? Лови подяку. Відіскрий від мене особисто. Цвіте калина, полі де струмок. Не бійся, вільний, ми не кусаємось. Файна ти! Один раз на Султанську зупинися, зрозумієш, що на Затоні кращого місця не знайти. Якщо треба роботу знайти, збагрити артефакти чи випити на доріжку, ти за адресою. З чим можу, допоможу. Де помогти не можна, підкажу, що робити. Головне, поки ти тут, корабель мені не трощи. Я цього не люблю. Мене, до речі, Сонею звати. Соня Калина. Дивись, прицінюйся. Такий товар і на великий не всюди знайдеш. Мені потрібна робота. Для тямущої людини робота завжди знайдеться. Тут у головного нашого, султана, діло накльовується. Сходи ну до нього. Скажеш, Калина направила. Розберешся з його проблемою як слід, платнею не обділить. А ти знаєш як? Через музику. Отвічаю. Був дигром на териконі. Змайстрував собі радіоволку із знайденого. Однієї радіолампи не вистачило, щоб усе заграло. І тут султан, хоп, у гостях у пахана. Ласкаво каже, просимо на наш кораблик. Приладів багато, поколупаєш, може і лампу свою знайдеш. Ну я й прийшов. Правда, тут теж голяк. Але хоч цікаво. Іноді пацани таке можуть принести, щелепа відвисає. Шкода, що мене з собою нікуди не беруть. Кажуть, лиш заважати моїм. Викладай свій мотлох. Поколупаю. Ствол бережи. Він у зуб...
Мотай на вуз. Я султан. І на цьому кораблі я хазяїн. Будеш мене слухати, заживеш тут добре і в достатку. Не будеш слухати, життя тобі тут теж не буде. По дрібницях мене не смикай. З Калиною і моїми людьми дарма не бузи. Якщо, звісно, тобі повага на султанську потрібна, а не куля в коліно. Калина сказала, тобі в якійсь справі допомогти потрібно. А ти, значить, на мене попрацювати хочеш? Ну, Софія Олексіївна порожняк не гонить. Є задача, якраз для тебе. А що за потреба така, сталкера наймати? Вон скільки пацанів неприкаяних мається. Ти, Кастет, корішам передай. Будуть маятися, маятники повикручую. Хай собі роботу знайдуть. А я тобі знайшу. Чефіру мені завари, поки ми звільним за діла перетремо. Подобається на моєму султанську. Сталкера, я на болотах давно. Достатньо лохів перетрусив і гнит перемаслинив, щоб жити красиво. Тільки зоні пофіг. Новачок ти жовторотий чи хазяїн смітника. Вона всіх нагне. Недавно мій сховок викидом накрило. Аномалії тепер там. Мутаноїди шастають. Ну хіба не сука ця зона, а? Та зона як зона. Тобі, мабуть, її бадлянки вже звичні. Так от, до справи. У сховку був цінний кейс. Я хочу його назад. Що такого важливого всередині кейса? Менше знаєш, краще спиш, сталкере. А ще довше живеш. Чому своїх людей не відправиш? Не їхній профіль. Фрейрів пощипати – це вони легко. А от з мутантами і аномаліями краще сталкеру розбиратись. Поверну я тобі твій кейс. Правильно. Робота халявна. Всього пару мутантів і аномалій. А сплатне я не ображу. Тримай координати.
Стояти. Кейса Султанового забрати хотів. Так тут за ним черга. Жени Кейса сюди, якщо не хочеш проблем. Обійдися без Кейса. Думаєш, сильно розумний, гнида? Валіть його!
Ну, кажи, раз шари підкотив. Я приніс те, що ти просив. Красава, впорався. Проблем не було? На мене напали вільні. Їм теж був потрібен твій кейс. Я розібрався з ними. Давай по чесноку. Я давно підозрював, що на Султанську завелась криса. І тебе за кейсом відправив, щоб поглядіти, чи не буде хвоста. Чуйка не підвела. Сучарі, суча смерть гарантована. Залишилося з бородою побазарити, щоб людям моїм баки не забивав. Ну, але то вже не твоя проблема. Ти своє діло зробив. Бери купони. Які люди в нашому болоті? Уточнення – в їхньому болоті. Ці прекрасні люди підвищеної тверезості. Чимось допомогти? Я бачу, тебе кожен собака в зоні знає. Навіщо ж ти так про наших дорогих хазяїв цього прекрасного корита? Але ти маєш рацію, я тут примількався. Побічний ефект проживання в зоні. Уже років із 10 як. Я раніше ніколи в жодне угрупування не вступав. Може, того місцеві мене і люблять. Ну, або хоч ненавидять трохи менше, ніж один одного. Тобі щось відомо про чисте небо? Угрупування таке було. Шукали шляхи зони та заблукали. Немає їх більше. База лишилась, але хріна лисого туди потрапиш. Воно й не краще. У зони є таємниці, які краще не турбувати. Мені потрібен провідник на чисте небо. Допоможеш? Хочеш, розповім тобі історію. Не відповідай, я все одно розповім. Я достатньо випив для однієї коротесенької байки. Я колись і справді провідником був. Думав, що водив людей зоною, а насправді водив за ніс. Причому сам себе. Вирішив, що все знаю, все вмію. Доведу людей куди завгодно. Помилки сталкера, які вони? Детектор угробив, хабар просрав. А в провідників інший розклад. Особливо в тих, кого зона вирішила на місце поставити. Розумієш? Ні, не дуже. Значить, наразі тобі щастить. Заздрю. Їх було троє. Імена пам'ятаю, куди йшли і що з ними стало, усе пам'ятаю. І забути не виходить. Хотів би, та не можу. У мене була довіра від зони, а я її зрадив. І згубив людей, що мені довірилися. І поки я не стану справжнім провідником, який зону знає по-справжньому і кого вона насправді любить, нікуди я тебе не поведу. Шустрий тобі треба. Кажуть, він бував на чистому небі. Тож провідник нормальний, та й людина він не зла. Головне, про намордник снорка на плечі у нього не розпитуй. Зараз шустрий повів звіробоя на полювання. Султан розщедрився на найкращого мисливця, щоб місцеву фауну покосити трохи. Скину тобі їх координати. Може і домовитись про щось.
Сталкере, ти мені всю дичину розлякаєш. Псевдогігант і той тихіше ходить. Дуй на майданчик. І не топай ти так гучно. Чудово. Ти що, полювання мені вирішив зіпсувати? Кого тут вистежуєш? У зоні ніколи не знаєш, напевне. Тільки бачив султанівських хлопців, яких по болотах розкидали. Тому не лови гав. Ця паскуда тут. Нутром чує. А воно мене не підводить. Кажуть, ти працював із Шустрим. Я його шукаю. Так, був такий. Той ще помічний бляха. На ньому була печера снорків. Там роботи, як у зайця хвоста. Детонатор натиснути. Але вибуху я щось не почув. А от аванс, сука, взяв з радістю. Я вже і підзабув, чого його Шустрим кличуть. Ти даси координати печери? Спробую знайти його. Та без толку. Уже десь заливає сливу султанівським авансом. Та тримай, мені не шкода. Замри! Чуєш? Що? Здається, прийшла тварюка. Розщекляй свій найбільший калібр. Ох, і пополюємо ж ми зараз. Якого біса? Thank you.
Я не знаю, хто ти, сталкере, але краще вали. Макухи забагато. Подумав, що все хана. Чисте небо. Я так і думав. Двічі в одну воронку. Не круто. Срати сноки. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати? Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканера і після вирубив. Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту. Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно? Ага, монолітівців. Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я не мочу сталкерів. Просто бізнес? Із Фаустом? Але він норм. Може, є кілька зашкварів. Але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно. Тупа відмазка. Інші маєш? А так. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все. Досить вдавати. Вставай. Питай, питай. Усе розкажу. Тільки потім я все. Звалюю звідси. Харе, закінчили. Фінітеля, бляха, комедія. Йобані болота. Завжди якась хрінь. Що це взагалі таке? Те чисте небо. Угрупування, яке вже давно розпалось. Я їм трохи допомагав. Тут принеси, там подай, сам замір зроби. Платили добре, годували от пуза, тож навіщо їм все це було, я не питав. А зараз те, що від їх бази лишилося, зайняв Фауст. Він якось обійшов захист Каланчі. Його людям провідник ще треба, а він сам же шастає, мов, до себе додому. Не дивись на мене так. Я й сам уже мало що розумію. Як мені потрапити на базу чистого неба? Я тобі життя один раз урятував. І, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір. Не пхайся туди. Мабуть, треба було тебе застрелити. Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. 4 переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо. Ще питання? Усе. Можеш іти. На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені. Де вас зона таких відкопує, а? Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось.
Що ходимо? Кого шукаємо? Я ще чув. Я ще чув.
мій труп поняв! Thank you.
скалі. Операція «Моноліт». Висовий. Живий, але втрачений. Розтерзаний псами. Вбитий. Зниклий. Прип'ять. Вбитий. Мертвий. Який острів зниклий. Живий. Немає інформації. Застрелений вільними. Загиблий в аномалії. Виявлений з каменем на шиї. Скинути зі скелі. Розтерзаний псами. Операція «Моноліт». Повісовий. Живий, але втрачений. Почекай, Скіф. І я віддам тобі все. Я маю... попрощатися. З нашим величним минулим. Вороги так, але... об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів, десятиліття мовчання, між нами лише ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. Усе інше не має значення.